Коли пацієнт звертається за лікарською допомогою, іноді доводиться долати бар'єр, який постає через небажання розкривати інформацію. Це може бути пов'язано, наприклад, зі станом алкогольної або наркотичної інтоксикації, захворюванням, яке намагаються приховати, зокрема ВІЛ-СНІДом, іншими захворюваннями, через які особу піддають стигматизації. Часто причиною є небезпідставні побоювання про поширення такої інформації поза межами лікувального закладу і можливу серйозну шкоду, що може бути завдана в результаті розголошення такої інформації. Розглянемо випадки порушень права на збереження лікарської таємниці. До Центрального районного суду звернулась громадянка з позовом про відшкодування шкоди, заподіяної через розголошення інформації про її ВІЛ-позитивний статус. Заклад охорони здоров'я, в якому вона проходила профілактичний медичний огляд, надіслав роботодавцю витяг з медичної карти стаціонарного хворого. І там був зазначений діагноз ВІЛ-захворювання. Через це громадянку звільнили з роботи. Медична карта амбулаторного хворого була маркована діагнозом ВІЛ, а сімейний лікар відмовився прибрати таке маркування з її медичної карти. У листку непрацездатності пацієнтки було розголошено діагноз ВІЛ, а саме діагноз В22.0 – ВІЛ-асоційована енцефалопатія. Пацієнтка попрохала виписати новий лікарняний без зазначення діагнозу, однак завідуюча інфекційним відділенням лікарні відмовилася це зробити. Коли ми говоримо про право особи на захист і збереження персональної інформації про стан здоров'я, то виокремлюємо дві сторони. Перша – право особи безперешкодно отримати доступ до інформації про стан свого здоров'я. І друга – обов'язок медичних працівників зберігати лікарську таємницю. Будь-яке обмеження права особи на інформацію про стан здоров'я – це порушення її конституційного права. У статті 32 Конституції визначено, що ніхто не може зазнавати втручання в його особисте і сімейне життя, крім випадків, передбачених Конституцією України. І відтак не допускається збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди, крім випадків, визначених законом, і лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. Особа може належним чином розпоряджатися своїм життям і здоров'ям, погоджуватися або відмовлятися від медичного втручання лише тоді, коли має достатньо інформації. Так вона зможе прийняти певне рішення або вчинити необхідні дії. Тому медичний працівник має надавати хворому всю існуючу достовірну інформацію без будь-яких обмежень. Медичну документацію повинні надавати за вимогою хворого чи законного представника. До основних медичних документів належить історія хвороби та амбулаторна картка хворого, однак можуть бути й інші документи, що стосуються лікування і догляду. Важливо зазначити, інформація, яку надають пацієнту, повинна враховувати рівень його розуміння, тобто незнайома спеціальна термінологія має бути зведена до мінімуму. Якщо пацієнт або інша особа, яка має право отримувати таку інформацію, просить надати копії медичних документів, відмова їх надати буде порушенням закону про доступ до публічної інформації. Зауважимо, коли особі надається інформація про неї, плата за друк, копіювання, незалежно від обсягів інформації, не стягується. В інших випадках безкоштовно виготовляється лише 10 сторінок документів, за інші беруть оплату. Те, що інформація про себе має надаватись кожному безкоштовно, визначено і в Законі України про захист персональних даних. Особа, яка хворіє, може не хотіти розповідати про свою хворобу близьким. Тоді вона вправі визначити коло осіб, яким можуть повідомити про стан її здоров'я. Розголошення можливе лише в окремих випадках та лише в інтересах хворого. Стаття 285 Цивільного кодексу України визначає право на інформацію про стан свого здоров'я і конкретизує, що кожна повнолітня фізична особа має право на достовірну і повну інформацію про стан свого здоров'я, у тому числі на ознайомлення з відповідними медичними документами, що стосуються її здоров'я, а батьки, усиновлювачі, опікун, піклувальник мають право на інформацію про стан здоров'я дитини або підопічного. Отже, щоб отримати необхідну медичну інформацію та ознайомитися з відповідними документами, слід посилатись на гарантії, визначені Законом України про захист персональних даних, на положення, закріплені статтею 285 Цивільного кодексу України, Закон України «Основи законодавства України про охорону здоров'я». Ці джерела ви знайдете під відео. Як бачимо, у законодавстві чітко передбачено право особи на повну та достовірну інформацію про стан свого здоров'я. Втім, здійснення цього права ускладнюється обмеженнями, що пов'язані з відповідними правами медичних працівників.
У частині 3 статті 285 Цивільного кодексу України передбачена можливість давати пацієнтам неповну інформацію про стан їхнього здоров'я і навіть обмежити їх ознайомлення з відповідними медичними документами. Це робиться, якщо інформація може погіршити стан здоров'я такої особи або зашкодити процесу лікування. У частині 3 статті 39 Основ законодавства України про охорону здоров'я також зазначено, що в особливих випадках, коли повна інформація може завдати шкоди здоров'ю пацієнта, лікар може її обмежити. Розголошення медичної інформації про пацієнта можливо лише в встановлених законом випадках та за дотримання чітких вимог. Серед них письмова згода пацієнта чи запит від органів дізнання, слідства, прокуратури і суду, Санепідемслужби. Інформація, яку має право отримати пацієнт, нерозривно пов'язана з інформацією про збереження в таємниці і нерозголошення такої інформації про пацієнта. Так, стаття 286 Цивільного кодексу України визначає, що фізична особа має право на таємницю про стан свого здоров'я, факт звернення за медичною допомогою, діагноз, відомості, одержані при медичному обстеженні. Забороняється вимагати та подавати за місцем роботи або навчання інформацію про діагноз та методи лікування фізичної особи. Якщо особа з доступом до медичної інформації навмисно розголошує лікарську таємницю і в результаті виникають тяжкі наслідки для хворого, за це передбачена кримінальна відповідальність. Так, стаття 132 Кримінального кодексу України визначає відповідальність за розголошення медичних відомостей невиліковної інфекційної хвороби. Такі відомості можуть розголосити різними способами. Зокрема, через повідомлення різного виду, надання відповідних документів сторонньої особи, їх недбале зберігання чи втрату. Ось що зазначено в Законі про протидію поширенню хвороб, зумовлених вірусом імунодефіциту людини, та правовий і соціальний захист людей, які живуть з ВІЛ. Відомості про результати тестування особи з метою виявлення ВІЛ, про наявність або відсутність в особи ВІЛ-інфекції є конфіденційними і становлять лікарську таємницю. Така інформація потребує особливого захисту від розголошення з боку медичних працівників. А зараз ми поговоримо про інший аспект права особи на захист і збереження персональної інформації про стан здоров'я, а саме про обов'язок зберігати таку інформацію. Як забезпечується нерозкриття результатів тестування на ВІЛ? Інформація про результати тестування надається лише особі, яку тестували, медичним працівникам, які надають допомогу цій особі, або, як виняток, іншим особам, якщо є відповідне рішення суду. Ці відомості за жодних обставин не можуть бути передані чи повідомлені в державні, немедичні або в недержавні, як медичні, так і немедичні, установи, організації, заклади, об'єднання громадян. Чи може бути поширена інформація про лікування особи в наркологічному закладі? Інформація про лікування особи в наркологічному закладі може бути надана правоохоронним органам, якщо особу притягують до кримінальної чи адміністративної відповідальності. Чи поширюється інформація про захворювання на туберкульоз у випадку звільнення хворого з місць позбавлення волі? У випадку звільнення хворого на туберкульоз з місць позбавлення волі, установа, де хворий відбував покарання, надає інформацію про стан здоров'я та необхідність продовження лікування. Така інформація надходить до відповідного протитуберкульозного закладу за місцем проживання особи. Позитивний приклад із захисту медичної інформації. Роботодавець і профспілкова організація підготували клопотання до закладу охорони здоров'я, щоб з'ясувати інформацію про стан здоров'я працівниці, зокрема про її діагноз. Заявники невдовзі отримали відповідь від головного лікаря з відмовою надати відомості, про які йшлося у зверненні. Головний лікар зазначив, що інформація, про яку запитує роботодавець і профспілковий орган, становить медичну таємницю, а отже, є конфіденційною і розголошенню не підлягає. Знання норм законодавства дозволяє відстоювати право отримувати інформацію про себе і разом з тим забезпечувати конфіденційність інформації медичного характеру. А якщо цьому праву загрожують чи порушують його, необхідно користуватися правовою допомогою.